головне державне свято – День Незалежності – в Южному відсвяткували насичено та гучно. Організатори заходу намагалися підготувати надзвичайну святкову програму. І це їм вдалося. Розпочалося дійство стилізації проголошення Акту Незалежності України. Потім усіх присутніх запросили на відкриття нового арт-об'єкту. Автором та виконавцем ідеї стала художник Катерина Ігнатьєва. Композиція «Українська родина» – це тільки початок проєкту, який працівники Палацу культури підготували до 40-річчя Южного. На створення цього арт-об'єкту було витрачено близько 1000 метрів стрічок та місяць робочого часу. Також в межах святкової програми було проведено конкурс «Квітуча Україна». Особливих умов для учасників заходу організатори не встановлювали. Головне – багата фантазія та креативність, розповідає Надія Конопацька, начальник відділу культури Южницької міської ради. На одной площадке у нас конкурсанты, это флористы города Южного, они готовят свои композиции, тему мы им не задавали, просто все, что вот они могут придумать, их 8. Кроме этого, у нас там представлена просто цветочная продукция, если кто-то захочет, он может ее приобрести. А с другой стороны, у нас выставка, мы обратились к детским садам, они очень активно в этом принимают участие. Представлені композиції дійсно змогли здивувати і членів журі, і жителів міста. Морська Україна, Україна у вигляді нареченої та безліч квітів, справжніх і штучних. Автори виявили свої творчі здібності та фантазію на 100%. Кожна композиція привертала до себе нескінченну увагу глядачів, які залюбки фотографувались на фоні квітів, ділились враженнями учасники конкурсу. Возникла такая идея всем коллективом сделать такую стилизованную женщину Украину, которая включает в себя все кажут на украинском мове рейсы характера, жіночі такі. Это и красота, это и независимость, и свобода, и все, что присуще именно украинской женщине и нашей ненькій Україні. Нам дуже приємно, тому що батьки до цього долучилися. От оця композиція, де фотографуються всі, да, діти. Квіти життя і проходящі проходять, просять в нас віночок, дівчаткам дуже гарно. Україночки, вони ж дуже гарні, гарнесенькі такі, особливо дітки. Тут зібрані цвіти у мене, всі приурочені к празднику, Дню Незалежності. Це цвіти українські, звісно ж, чорнобривці, гладіолус, астрочки, звісно, колосочки. А ідея, показати, що у нас багата Україна, все є. Разнообразие полное цветов. Было бы такое желание. У святковій програмі було передбачено розважальні заходи і для дітей. Для них організатори підготували спортивні перегони, у яких малюки змагалися на велосипедах, гіробордах та самокатах. Змагання на велосипедах не дивують, а ось гіроборди та самокати долучили вперше, каже Надія Конопацька, начальник відділу культури. Мы обратились к людям, которые занимаются велосипедным спортом. Они нам сказали, давайте мы приедемся по городу, мы объявим, что мы есть. А потом мы уже решили потянуть всех тех, которые передвигаются, занимаются спортом или развлекаются на колесах. Мы решили отказаться от роликов, потому что мы им уже часть программ посвящали. Нам хотелось показать велосипедистов, новые средства передвижения, гироскутеры и самокаты, да, потому что это сейчас популярно не только среди детей, но и среди молодежи и взрослых, но у нас детская программа, поэтому у нас в командах представители всех этих трех направлений. Фіналом святкування 27-ї річниці Незалежності став виступ творчих колективів Палацу культури та гурту «Бесарабія», які виконували народні українські пісні. Цей концерт став гарним завершенням заходу. Можна з впевненістю сказати, що День Незалежності – це справжнє народне свято. Протягом всього дня ми спостерігали тільки усмішки, позитивні емоції та гарний настрій серед мешканців Южного.